За високі ціни на проїзд, незадовільний стан маршруток і зупинки, де заманеться. Цим дорікали перевізників, представники міської влади на спільній нараді. Навіть пообіцяли переглянути умови тендерів, якщо якість не покращиться. У міській раді вважають, що транспортники проявляють недбальство по відношенню до пасажирів. Цей автобус к вам на предприятие не заїжджає. І ви виїдете раз в місяць, коли знімаєте виручку. И производите соответствующие финансовые расчеты. Цена и качество должны соответствовать. И соблюдение правил дорожной безопасности, дорожного движения. До каких пор город Днепропетровск будет единственным городом, в котором вы, еще раз говорю, вы создали условия, когда ваши маршрутные такси останавливаются по взмаху руки?